Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. У кого є 3D принтер, то стає питання, як зберігати філамент, він же пластик для 3D друку. Якщо філамент зберігати на відкритому повітрі, то він поступово з повітря вбирає вологу, і це погіршує якість 3D друку. Після чого пластик треба буде сушити, щоб знову отримати якісний 3D друк. Із заводу філамент запаяний в вакуумні пакети, щоб не було доступу вологи з повітря. Я пошукав і виявилося, що в продажі є багаторазові вакуумні пакети, в яких можна зберігати філамент, і щоб до філаменту не було прямого доступу вологи з повітря. Ось такий вигляд мають вакуумні пакети для зберігання філаменту. Вони не тонкі і нормальної якості. На пакеті є вакуумний клапан. З нього нічого здирати не треба, він вже готовий до роботи. Також пакет має подвійну затяжку, щоб не було вільного проходу повітря. Завдяки цьому пакети є багаторазовими. Закривається пакет дуже просто, це можна зробити або акуратно руками, або ще в комплекті йде пластикова кліпса для якісного, швидкого і зручного закривання пакета. Для викачування зайвого повітря з пакетів з філаментом в комплекті був ось такий вакуумний насос з акумулятором. Вмикається він просто однією кнопкою. І при роботі такий насос витягує повітря. Заряджається все просто через USB роз'єм від павербанка чи зарядного пристрою від телефона. Ну і далі я покажу, як таким набором користуватися. Пакети в мене під котушки приблизно 1 кг і менше. Берете котушку, кладете в пакет і закриваєте пакет. Перевіряєте, чи нормально закрили подвійну затяжку. Далі вмикаєте насос і прикладаєте насос до клапана. Через певний час клапан відкривається і насос починає викачувати повітря із пластикового пакета. Ось повітря викачане, наскільки це можливо, і бажано ще пальцями притиснути клапан, щоб він краще закрився. Ця котушка з філаментом запакована, ось такий вигляд вона має. І так філамент без прямого доступу повітря може вже довго зберігатися і пластик для друку буде сухий. А за потреби ви можете дістати котушку для 3D друку і потім знову запакувати котушку для зберігання. Менші котушки також можна зберігати в таких пакетах. Ось так все швидко, просто і зручно. Буває, іноді повітря все ж потрапляє в пакети через невелику втрату герметичності,
наприклад, через перегинання затяжок при зберіганні. Але насосом знову легко можна відкачати зайве повітря з пакета. Звісно, такі пакети не замінять сушарку для філамента. Але і не буде потрібно постійно перед друком просушувати філамент. І якщо будете купувати такий набір пакетів для зберігання філамента, то краще купуйте саме електричний насос, яким дуже зручно і швидко користуватися. Такі пакети – це недорогий і нормальний варіант для зберігання філамента, щоб він був сухий тривалий час. Сухий філамент – це запорука якісного 3D-друку. Я замовив, мене такий варіант зберігання філамента влаштовує, і я зробив відео. Наразі це все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Лайк, підписка і коментар. За бажанням можете підтримати канал фінансово. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.